конкретного завдання, чи це буде коригування, чи це буде розвитка якоїсь місцевості. Зазвичай, якщо це зводиться до якихось наступальних дій, більш активних, то все відбувається вже в живому часі, і ми просто даємо стрім картинки з дрона, і далі вже відбувається по ньому коригування артилерії і розвідка, так би мовити, в реальному часі. Якщо це найбільші прямі штурмові дії, то ми все-таки також працюємо як планову розвідку, проводимо в своїй зоні відповідальності, маємо конкретний кусок фронту, на якому ми постійно стараємося моніторити, що відбувається, щоб фіксувати любі зміни в позиціях ворога, любі появи якоїсь нової техніки чи її відхід. Далі цю всю інформацію передаємо в командування, і воно вже приймає рішення про доцільність враження якоїсь техніки, враховуючи наявні засоби і так далі. Сенс нашого існування тут на війні, щоб робити результат. І коли виходить робити цей результат, справді далі речі, то це дуже радує, це надихає, мотивовує, дає сил далі працювати, попри там втому і інші речі, які накопичуються під час з місяця в місяць під час війни на фронті. То це те, що десь дає ресурс, дає сил продовжувати далі.